Сьогоднішня наша передача розпочинається в дорозі. Група хмельницьких учнів вирушають до столиці на екскурсію до будівлі парламенту України. Вже кілька годин ми в дорозі. Можливо, за цей час діти вималювали в уяві свої очікування. Зараз дізнаємось. Чи знаєш ти, як виглядає будівля парламенту зовні? Ні. А якою ти її собі уявляєш? Ну, я уявляю білу високу будівлю, гарну. Кого ти знаєш з депутатів Верховної Ради України? Ляшко самий популярний в нас. Скажи, будь ласка, кого з депутатів ти хотіла би зустріти, яке питання тобі ми поставила? Напевно, я хотіла би зустріти Ляшка. Питання? Це насправді складно. Я не знаю, чи в них є вдосталь часу, щоб відповідати мені на питання. А що в тебе виникає вперше на думці, коли ти чуєш слова «Верховна Рада України»? Верховна Рада України – це там зібрані депутати, які обговорюють закони, їх приймають. Мабуть, я хотів би зустріти козака Гаврилюка, тому що в нього є такий яскравий і, здавалося б, непідробний образ людини з народу. Я хотів би поцікавитися в нього, що він думає про теперішню ситуацію в країні, про ситуацію на Сході, про економіку країни, і чи має він якісь ідеї вирішення цих проблем. Взагалі хотілося б дізнатися про нього і про те, як йому вживається в ролі народного депутата. Що б ти зробила для нашої країни? Я би насамперед закінчила війну в нашій державі. А ти знаєш, як виглядає будівля Верховної Ради зовні? Так, я звичайно знаю, я там навіть гуляла була. Але всередині хочу побачити, як вона виглядає. А ти знаєш, як стоїть депутати? Спочатку мають проголосувати за цих депутатів, і вже в когось вийде, тим так вони і потрапляють туди. Яка більшість, кількість голосування буде яких людей, так вони туди. Бо так. Ось ми вже і біля високих білих стін парламенту. І вже за мить дізнаємося усі тонкощі буденного життя наших народних депутатів. Молодшенькі, учні першого гімназійного класу, нещодавно вибороли перемогу у міському брейн-ринзі «Моя позиція» за знаннями законодавства. А старші – представники учнівського самоврядування гімназії та учасники військово-патріотичної гри «Джура». Тож такий унікальний шанс випав гімназистам цілком заслужено. Верховна Рада України – місце, де приймаються закони та регулюються певні рамки нашого життя. Потрапляють туди лише одиниці. Та хмельницькі гімназисти отримали таку можливість. Вже через кілька хвилин після нашого приїзду з дверей Верховної Ради вийшов голова фракції «Самопоміч» Єгор Соболєв. За кілька хвилин ще зовсім юні правознавці, активісти та патріоти встигли і сфотографуватися, і навіть трішки поспілкуватися з народним обранцем. Ми знаємо, що перед поїздкою ви виграли брейн-ринг між п'ятими класами з різних шкіл нашого міста. Розкажіть про цей конкурс, що вам було найважче, що було легко і взагалі, що там відбувалося? Ну, найважче нам було перемогти дуже сильних суперників, але ми все ж таки зібралися з духом і їх перемогли. А як ви готувалися до конкурсу? Розкажіть про цей процес підготовки. Ну, ми якби ходили в бібліотеку і нам розповідали, щось дорослі розповідали, щось вчителі, щось ми в інтернеті знаходили. Читали багато інформації взагалом. А інформації про що? Про наше місто, про міську раду, такі теми. Самоврядування. Ще бути якби одною командою, разом збирались, щось записували, говорили. А що запам'яталося вам найбільше? Ну, напевно, найбільше різні пам'ятники. Ми дізналися багато того, чого ми не знали. Наприклад, які були в нас, які в нас були мери міста, скільки депутатів, скільки в Верховній Раді депутатів, наскільки обирається років депутатів. А скільки в Верховній Раді депутатів? 42.
Це в міській. Це в міській раді, напевно. Ну, в міській. А в Верховній знаєте скільки? 450. Правильно, так, 450. Як ти вважаєш, вам легко далася перемога з 17-тим ліцеєм? Ось дівчата казали, що було складно, а ти як думаєш? Ну, було складно, бо дуже сильна команда. Які там були конкурси? Конкурси «Чорна скриня», видатні пам'ятники Хмельницького, райони міста. А які ти, от, ви готувалися і ти, напевно, знаєш вже точно кілька видатних пам'яток. Ти можеш якісь назвати? Значить, «Віри, надії, любові», Богдану Хмельницькому, барону Мюнхгаузену і багато інших пам'ятників. Пам'ятаєш якихось видатних людей? Так, я пам'ятаю. Пам'ятаю Пономарьова, пам'ятаю Ірину Марлені, пам'ятаю ще, зараз скажу, Володимир Смотриця, пам'ятаю Павло Гірник, ще Наталя Валевська. Ого, як ви багато знаєте людей вже видатних Хмельничан. Ти також знаєш? Ну, багато. Є. Педан ще також з Хмельницького. Дядя Жора. Чим ви заслужили поїздку до Верховної Ради? Взагалі ми учасники військово-патріотичної гри «Жура», основною завданням якої є розвиток патріотизму серед молоді. І ми приймали участь у багатьох заходах, присвячених цій грі, а також ми учасники команди «Брейнрингу», яка, ну, ми зайняли друге місце в грі «Битва шкіл» і, ну, попали до фіналу, тобто ми вважаємо, що, мабуть, ми достойні також бути учасниками цієї екскурсії. І разом з нашими молодшими товаришами по навчанню побачити Верховну Раду, побачити народних депутатів і взагалі Київ. А що очікуєте від цієї поїздки? Від цієї поїздки ми очікуємо нове враження, новий досвід. Також ми очікуємо співпраці з нашими молодшими друзями з інших класів, тобто зміцнити наш колектив загальний шкільний. Ви сказали, що хочете отримати якийсь повний досвід. Де ви його будете використовувати? Ну, наш досвід ми будемо використовувати в своєму житті. Також ми будемо навчати наших інших там учасників команди, інших наших, просто інших людей. Ми знаємо, що тут є член учнівського самоврядування гімназії. Ви до нього належите? Так, ми належимо до нього. Ми є в одній з його секцій, такі як гуманітарна секція, тому ми беремо участь в житті школи. Я також учасник журналістської секції самоврядування і деколи пишу на сайт певні замітки чи статті. Тобто ми приймаємо досить активну участь у житті нашої школи. Ви от увидите, виставка, вона состоїть із двох частей. Как бы часть предметов – это то, что взято непосредственно на поле боя, а часть предметов – вот ящики такие с портретами, это там дальше. Это вещи, взятые из семьи погибшего. То есть и с каждой вот такой витрины мы пригласили сюда маму и папу погибшего бойца. Вот эта выставка, она называется «Блокпост памяти», потому что состоит, видите, из таких вот ящиков. Все очень просто, он закрывается вот так вот на крючочке. Кто прочитает, что здесь написано? РГД-5 – это гранаты. Вот. Такие вот зелененькие гранаты. Есть F1, РГД-5. Вот их взяли, оттуда достали все эти боеприпасы, а сюда положили вещи, которые, в общем, можно назвать памятью. Они все разные, вы увидите, это вещи с поля боя. Вот посмотрите, видите, лужа расплавленная. Это возникает, получается, когда горит танк. Вот. Здесь штык-нож обгоревший, карта. Вот здесь шевроны, на них батальоны, Кривбас, 40-й батальон, это с Кривого Рога, батальон Донбасс. На другому поверсі будівлі парламенту членам екскурсійної групи запропонували на кілька хвилин зайняти місце біля депутатської трибуни. Цією пропозицією діти не могли не скористатись. До місця, де народні депутати щодня виступають з промовами, буквально рукою подати. Чи не захотіли би теперішні учні у майбутньому зайняти їхнє місце? Зараз запитаємо. Емоції переповнюють, дуже багато цікавих емоцій і планую в майбутньому повторити таке дійство. Мені видала, я так вважаю, унікальна можливість сказати навіть декілька слів у цей мікрофон. Взагалі,
Я ще ніколи не відчував таких емоцій, ніколи не стояв на місці, де стояли досить відомі люди, які впливають на те, що відбувається в нашій країні, і дуже мені це сподобалося. І я хотів би в майбутньому, звісно, ще раз тут побувати і вже у ролі народного депутата, можливо, також щоб постояти за цим мікрофоном і сказати декілька слів. Ти зазначав, що хочеш стати народним депутатом. Що б ти зробив, якби таки став народним обранцем? Я вважаю, що якби я став народним депутатом конкретно сьогодні, у цей рік, то, звісно, я би діяв у напрямку розвитку в українців європейських цінностей та прагнень і робив би усе можливе, щоб зупинити ситуацію на Сході, зупинити цю війну і повернути Крим Україні, але... Звісно, сьогодні мені тільки 14 років і стати народним депутатом я не можу, але коли в мене з'явиться така можливість, сподіваємося, що вже таких питань, як війна, не буде. І я би діяв у напрямку розвитку української культури та самосвідомості, тому що українці – це дуже потужна нація з потужною сильною культурою. І взагалі українці – це нація, яка існує тисячі років. Але останнім часом, протягом останніх століть, українська самосвідомість гнобиться таким російським агресором, також агресорами з різних інших держав та країн. І я вважаю, що потрібно відроджувати українську культуру та самосвідомість. І українці, як і за часів козацтва, є дуже сильною нацією. І разом з європейськими цінностями ми можемо досягти дуже сильних висот, як в економічному плані, так і в всіх різних планах взагалі і стати передовою державою у світі. А які для тебе цінності є європейськими? Можеш назвати кілька? Для мене європейськими цінностями вважаються доброта, справедливість, співчуття людям, в яких є певні обмежені можливості. Взагалі, я вважаю, що всі люди в нашому суспільстві повинні бути рівні і повинні мати однакові права, можливості та свободи. Тому взагалі потрібно діяти у тому напрямку, який би покращив стан цих речей в нашій країні і ці цінності прививалися б нашим громадянам.